кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз. Отже, яка ситуація зараз і на фронті, і навколо України загалом? Поговоримо з військовим експертом Володимиром Мосієнком. Він з нами, Олександр Мосієнко, з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, доброго ранку. Добрий ранок. Дуже раді вас бачити, тому що зараз поява будь-якого експерта, який має прямий зв'язок, мобільний зв'язок, це неабияка для нас радість. Давайте почнемо з того, чи триватиме ця радість і далі, тому що ви, напевно, теж, як і багато наших глядачів, бачили чисельні повідомлення про те, що планують великий ракетний обстріл України. Скажіть, будь ласка, як експерт, на чому, зокрема, базуються такі прогнози, які можуть справдитися найближчими днями? Ну, справа в тому, що вони базуються на повідомленнях, в першу чергу, розвідки, яка робить, відповідно, інформує президента України. Це розвідка українська і це розвідка наших партнерів, з якими ми співпрацюємо. Вони інформують про можливі підготовки, відповідно, про концентрацію ракет, літаків, так само кораблів, і вже робляться відповідні висновки. Про це президент України він поінформував у своєму одному зі своїх звернень, де чітко сказав, що є ризики таких атак. І ми повинні розуміти, що доки триватиме ця жахлива агресія і війна Росії проти України, такі ризики вони можуть існувати. Так, я додам до того, що ви сказали, власне, про це попередження президента пролунало в його зверненні позавчора, тому ймовірність була, звісно, і в понеділок, але от про вівторок говорить про більш такий ймовірний день. Як ви вважаєте, сьогодні очікувати нам біди на голову, чи все ж таки не факт? Ну, ви знаєте, тут... Знаєте, це ситуація з коментуванням точного часу прогнозів і дат, вона насправді складна в тому сенсі, що не можна достеменно точно вгадати і передбачити, яка це буде година, яка це буде дата. Я хочу вам нагадати, що, наприклад, керівник головного управління розвідки Міноборони Буданов в одному зі своїх інтерв'ю говорив про те, що до останнього навіть найближче оточення подекуди Путіна не знало про те, що буде відбуватися повномасштабне вторгнення в Україну саме 24 лютого. Я не порівнюю, звичайно, рішення про ухвалення щодо обстрілів, але іноді ця справа далеко не вдячна. Нам треба просто розуміти, що це може відбутися сьогодні, може завтра і загалом протягом тижня в будь-якій із днів. І до цього треба бути готовим. І чим раніше ми це усвідомлюємо, тим краще для нас. А я думаю, що загалом український народ, уже переживаючи і перебуваючи стільки часу і стільки місяців в цій війні, фактично, в цій російській агресії, ми вже прекрасно розуміємо і знаємо, до чого готуватися, де бомбосховище знаходиться, як поводитися. Тривожні валізки сформовані, я думаю, що у більшості вже. Тому до цього абсолютно готові. Пане Олександре, от ви сказали, що ніхто там точно не знає день і час. А як ви вважаєте, як експерт, звідки, зокрема, в телеграм-каналах під час масованих ракетних обстрілів з'являються такі повідомлення, де вказаний там час підльоту ракет до певних міст? На чому ґрунтуються ці повідомлення і наскільки взагалі до них можна ставитися серйозно? Справа в тому, що повідомлення, які публікуються, якщо ми говоримо про час підльоту, воно базується вже на тому, коли відомо, що відбувся запуск ракет, і відповідно можна розрахувати, знаючи швидкість ракети, в принципі, розуміючи певним чином її траєкторію, це просто математика. Зрозуміти, що якщо ракета летить зі швидкістю 700-800 кілометрів з акваторії Каспійського моря, то її час підльоту можна проаналізувати до різних регіонів і до різних міст України. Інше питання, що ми бачимо досить часто, у нас інформація, яка, вочевидь, відома в першу чергу тільки нашим підрозділам зенітно-ракетних військ, нашій розвідці, нашим Збройним силам, вона досить часто з'являється в різних телеграм-каналах. Ну, це вже питання до тих, хто адмініструє ці канали, хто має доступ до якоїсь інформації про джерела їхнього походження цих даних і звідки вони їх дістають. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, ми певний час вже забули про загрозу з акваторії Чорного моря, однак бачимо, що зараз знову з'явився
носії ракет до 8 калібрів, кажуть, на борту цього корабля. Як розвивається ситуація в Чорноморському басейні і коли ми вже зможемо, як ми убезпечили себе від десантних кораблів, що треба, коли ми зможемо убезпечити себе від ракетоносіїв в Чорному морі? Я думаю, що ракетоносії підготували, Росія підготувала під подію, яка відбувається в Бухаресті. Ми знаємо, що в Румунії зараз в ці дні, сьогодні і завтра буде відбуватися саміт міністрів закордонних справ НАТО. Україна теж там буде представлена. Уже румунський президент зробив заяву про те, що НАТО має укріпити свій східний фланг, зокрема свою присутність в Чорному морі. Це надзвичайно важливо. Ми прекрасно розуміємо, що, вочевидь, Росія не зможе нехтувати такою подією, аби не зробити неприємний для всіх сюрприз і вкотре продемонструвати свої агресивні плани. Тому вони вивели ці ракети-носії з калібрами. Тому вони, я думаю, будуть намагатися, а скоріш за все їх застосують якраз, можливо, в ці дні. Для того, аби продемонструвати свою реакцію на те, що відбувається зараз в Румунії, на ті заяви, які лунають про те, що НАТО має збільшувати свою військову присутність в Чорному морі. Я сподіваюся, що ось це все, що відбувається, воно все-таки змусить Альянс діяти більш активніше в акваторії Чорного моря. А що нам для цього потрібно? Нам для цього потрібно наблизитися до адміністративної межі з окупованим Кримом. Нам потрібно збільшити засіг відповідно своїх протикорабельних ракет, інших засобів і озброєння, артилерійських, зокрема. І нам потрібно врешті закінчити досить амбітний і, я вважаю, цікавий проєкт, на який я особисто, я думаю, як і багато українців покладають великі надії, це армію дронів надводних, яка може стати якраз тим інструментом, яка досить серйозно похитне можливості Росії, російського Чорноморського флоту. Пане Олександре, якщо ви вже згадали про саміт НАТО, який відбуватиметься в Бухаресті ці два дні, як ви вважаєте, чи можуть там з військової точки зору бути ухвалені рішення на користь України? Ми вже чули заяву Столтенберга, що НАТО не може допомагати як альянс, але рішення можуть ухвалювати окремі країни. Зокрема, напередодні з'явилося повідомлення про те, що Україні можуть надати снаряди спільної розробки Боїнга і Сааб. Розкажіть, будь ласка, про які снаряди йдеться і чим вони можуть бути для України корисними? Справа в тому, що дійсно НАТО не може надавати саме летальну допомогу, ухвалювати рішення не членам Альянсу, але НАТО може надавати як організація через трастові фонди велику кількість підтримки нелетальної зброї або екіпіровки, обладнання, устаткування різного, що теж потрібно, починаючи від форми, закінчуючи там системами антидроновими, іншими системами захисту, паливом, генераторами, те, про що вони говорили. І це теж потрібно. Але окремі країни, звичайно, що цей саміт, він буде присвячений, один із днів він буде присвячений якраз безпосередньо підтримці України і укріпленню східного флангу НАТО, про те, що говорить румунський президент. І в рамках цього очікується, що, можливо, будуть повідомлені додаткові рішення щодо посилення захисту українського неба і надання інших важливих і потрібних нам видів озброєння. Що стосується ракет, про які ви сказали, мова йде про те, що це можуть бути ракети, які можуть запускатися, наскільки зрозуміло, повітря-земля принципом, тобто з літаків, а також з установок відповідних, дальністю до 150 кілометрів. Вони високоточні, вони швидкісні, ефективні, що даватиме можливість вражати позиції ворога в дальшому тилу, ніж зараз ми це можемо робити. Для прикладу, це можна порівняти з тим, що в нас є на сьогодні для систем «Хаймарс», які б'ють на дальність близько 80 кілометрів. От ми можемо помножити практично на 2, ну майже на 2, і помножити саму ефективність і, вочевидь, силу вибуху і руйнувань від заряду десь вдвічі або в 2,5 рази. І, відповідно, отримуємо результат. Тобто це, звичайно, було б досить серйозним посиленням. І те, що, в принципі, це анонсується вже, можливо, на весну, це не такі, скажімо, розтягнуті строки, як для виду озброєння, який, ну, ще потрібно виробити.
Скажіть, будь ласка, якщо ви вже заговорили про НАТО, то не можу не спитати вас про цю суперечку НАТО і Польща. Як ми пам'ятаємо, Польща сказала, що системи Петріот, які НАТО виділяє для захисту польського неба, зараз можна передати Україні або хоча б поставити на кордоні Польщі і України. НАТО, зокрема, Німеччина сказала, ні, ми категорично проти. Проте Польща наполягає, і от міністр оборони Польщі вже зробив таку заяву з 4 аргументів про те, чому ця система треба передати в Україні. Зокрема, він говорив про те, що якщо ці системи прикриють енергетичні об'єкти, то менше буде біженців українських, вимушено виїжджати з України. І там навів такий цікавий аргумент про те, що якщо ці системи збиватимуть ракети до того, як вони долетять до Польщі, то тоді Альянсу не доведеться вступати в пряме зіткнення з Росією. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи зможе Польща їх дотиснути? І там говорить про досить непогану кількість, там майже з десяток установок. Наскільки вони можуть змінити систему, баланс сил, це з десяток патріотів? Абсолютно точно, це немала кількість, все-таки це дві батареї. З точки зору захисту неба вони б досить серйозно посилили. Навіть якщо їх розташувати там в зоні бойового чергування, наприклад, командування «Захід» на заході нашої держави, то відповідно ті сили, які зараз є там, ті засоби, які ми використовуємо для прикриття зараз заходу України, їх можна відповідно перебазовувати в центр і на схід і прикривати там наші міста і наші об'єкти. Це було б досить серйозне підсилення, тому що Петріот – це система далекого радіусу дії, яка працює проти всіх практично повітряних цілей, включно з балістичними ракетами, з якими вони здатні боротися. І, звичайно, це би досить серйозно нам допомогло. Щодо рішень, ви знаєте, те, що Польща виступила з такою ініціативою, це насправді досить важливо, і це можна тільки вітати. Я би ще на ключовий момент звернув, що відбувалось далі, після того, як Польща це запропонувала. Коли Німеччина сказала про те, що НАТО має ухвалювати рішення щодо постачання таких систем озброєння в Україну. І була реакція генерального секретаря НАТО, який сказав, що в принципі це справа національних урядів держав. Тобто, таким чином, фактично, можна сказати, що пан Столтенберг викрив ось ту систему, яка існувала раніше, коли наші німецькі партнери, шановні, могли говорити і посилатись на те, що НАТО не ухвалює рішення, тому вони можуть не постачати танки, можуть не ухвалювати рішення про постачання інших видів озброєння і так далі. Насправді, реакція НАТО чітко продемонструвала, що все в руках окремих національних держав. І питання Петріоту зараз має вирішуватися в Берліні і в Вашингтоні. В першу чергу в Берліні, тому що зброя там, в другу чергу в Вашингтоні, тому що зброя американського виробництва, і вони так само мають надати згоду на її розміщення на території України. Пане Олександре, перед тим, як перейти до розмови, зокрема, про наш донецький напрямок, про те, що відбувається під Бахмутом, ми хочемо поговорити про російські приватні армії. От в нашому ефірі буквально кілька днів тому один військовий експерт висловив думку про те, що насправді на цьому майданчику під Бахмутом відбувається така конкуренція внутрішня російська. Там приватна військова компанія «Вагнер» хоче показати, що вона насправді більш дієва, ніж регулярні збройні сили Російської Федерації. Пригожин проти Шойгу така, да? Так, Пригожин Шойгу. А насправді, якщо говорити вже про російські приватні армії, то «Вагнер» – це не єдина, яка там є, яку вже Європарламент пропонує визнати терористичну організацію. В Росії заговорили про створення приватної військової компанії ще і при російській православній церкві. Кому та для чого нині створювати такі структури? В темі розбиралася Оксана Ткаченко. Давайте подивимось цей сюжет і продовжимо розмову з Олександром Осієнком. Вони вийшли із тіні. Щойно почалася війна в Україні. Приватні армії набирають популярності у Росії, а у Європі готуються оголосити їх терористами. Все їдуть, коротше, бля, то ли красть, то ли воювати, не поймеш, бля. ПВК «Вагнер» – найвідоміша. Її власник – мільярдер та близький соратник Путіна Євген Пригожин. Його найманці встигли повоювати на сході України ще 14-го, а поза тим у Сирії, Лівії, Центральноафриканській республіці, Мозамбіку та Судані, де вирізнялися особливою жорстокістю щодо мирних мешканців, катували й навіть страчували людей.
От початку повномасштабного вторгнення вагнерівці різко розширили свій штат. Беруть до себе навіть в'язнів. Мережею кілька місяців тому розлетілося відео, де Євген Пригожин особисто вербує зеків в обмін на волю. Перший гріх – це дезертирство. Ніхто не дає задні. Далі, через півгода, уходите домой, отримав помилування. Фінансування у найманців Пригожина не бракує. Бойовикам готові платити по 200 тисяч рублів на місяць. А ще у розпал війни Вагнер відкриває великий офісний центр у Санкт-Петербурзі. На роботу тут готові брати не лише спеціалістів військової справи. Приглашаю в наш центр стартапи, пов'язані з IT, з промисловими технологіями, з розробкою нових каких-то ідей, які, прежде всього, готові будуть примінити в сфері оборони. В Європі приватну армію Пригожина от-от визнають терористичним угрупуванням. Такі пропозиції вносять тамтешні депутати. Пригожин відповідає зухвало, присилає європарламентарям кувалду із бутафорською кров'ю. Саме такою кілька тижнів тому на камеру нібито стратили колишнього вагнерівця Євгенія Нужина, який перебував в українському полоні і устиг дати інтерв'ю, в якому висловив бажання воювати на боці України. Реакція на подарунок Пригожина пролунала від міністра закордонних справ Естонії. Я хотів би, щоб він прийняв наш невеликий подарунок, який чекає на нього в Гаазі. Тим часом Пригожин разом з Кадировим активно критикує російське командування і представляє своїх найманців як реальну боєздатну альтернативу російському Міноборони. Втім, як показав реальний бойовий досвід в Україні, вагнерівці гинуть так само, як і регулярні війська та розрекламовані кадирівці. Справжня причина зростання популярності Вагнеру може бути геть не в участі у війні, певен російський опозиціонер Ілля Пономарьов. Це дуже потужне угрупування всередині російської еліти. І саме тому я і кажу, що вони просто на очах готуються до громадянської війни. Американські фахівці з Інституту вивчення війни певні, нинішні приватні військові компанії намагаються досягти хоч якихось успіхів на фронті, щоб зберегти свою популярність і репутацію. Але у разі програшу в Україні стануть фактичними виконавцями під час поділу влади вже у самій Росії. Під час розпаду цієї держави у багатьох різних акторів будуть власні ПВК, власні військові спроможності. І це, звичайно, дуже небезпечно. Тобто він хоче всіх своїх союзників для них створити ці військові підрозділи. І, звичайно, це не для фронту, це не для війни з Україною. Окрім Вагнера, в Росії почали з'являтися й інші приватні військові компанії. Як от при Православній церкві Росії, так званий ПВК «Андріївський хрест». Це оцерковлені мобілізовані росіяни, які за гроші РПЦ збираються йти вбивати українців. А на загал таких військових компаній в країні-агресорці уже налічується півдесятка. Оксана Ткаченко, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини. Власне, пане Олександре, як нам реагувати на створення там чи копіювання чергової кількості армій, і чи допоможе це в мобілізації? Ми бачимо нову якусь хвилю оголосили, нескінченно. Чого нам очікувати на фронті? Справа в тому, що ми дійсно можемо простежити амбіції Пригожина, засновника цієї приватної військової, точніше, треба сказати, виконавця, да, ось цієї функції засновника, тому що все ж таки це відбувалося санкціонування Кремля і російського міністерства оборони. Просто зараз, коли вагнерівці подумали, що вони зможуть досягти великого прогресу після боїв під Сєвєродонецьком і Лисичанськом, вони почали ось зараз бойові дії під Бахмутом, які тривають 4 місяці вже там, і вони б'ються як лобом об стіну і продовжують все одно це робити. Я думаю, що Пригожин це вже дійсно сприймає як якісь особисті амбіції для посилення своїх позицій, зокрема серед російських так званих еліт. Це безумовно. Але, скажімо так, знову ж таки, ставка на те, що саме приватні військові компанії можуть чогось досягати і здобувати, без великої підтримки якраз народу, так війни не виграються. Тобто вони можуть виконувати якусь функцію на певній ділянці фронту, але їх значення теж не можна насправді перебільшувати.
їм створюють ореол такої непереможності, всемогутності там якоїсь і так далі. Ну, це дещо перебільшено. Що стосується ситуації, чи можемо мобілізацію змінювати, ну, ми вже бачимо, що, в принципі, та мобілізація, яка була оголошена 21 вересня, вона, по-перше, не припинена, бо указ російського президента чинний. І, відповідно, в будь-який момент вони можуть продовжувати розсилати повістки, посилаючись на цей же указ, який має таку юридичну силу. І я думаю, що будуть це робити, будуть продовжувати ось ці мобілізаційні заходи. Але ми вже бачимо, що, в принципі, суттєво, поки що, принаймні на даний момент, це не вплинуло на ситуацію, яка є безпосередньо на фронті. Це не посилило настільки російські позиції, які б дали їм можливість або створювати нові додаткові угруповання військ, які б могли на певних напрямках йти в контрнаступальні дії, успішні наступальні дії, або для того, аби досить суттєво посилити якісь позиції, які в них зараз є на півдні чи на сході в районі Сватового і Кремінної тощо. Поки що цього впливу не помітно. Побачимо, як це буде взимку. Я не думаю, що зимою це стане визначальним. І можна сказати, що на даному етапі якихось зрушень в російській агресії, ось цій воєнній машині, якраз саме внаслідок мобілізації, не дуже суттєво помітно. Помітно тільки в тому, як збільшується кількість загиблих російських якраз серед мобілізованих. Пане Олександре, дуже вам дякуємо. Олександр Мосієнко був гостем прямого ефіру 1+1. Ми принагідно всім нагадуємо про те, що слід уважно ставитись найближчими днями, зокрема і сьогодні, до сигналів повітряної тривоги, тому що попередження з різних джерел, зокрема і позавчора було від президента, про те, що Росія готує нові потужні ракетні обстріли.